На сьогодні збереження персональної інформації громадян є актуальною проблемою в усьому світі. В Європі постійно працюють над удосконаленням захисту, збереження та використання персональних даних своїх громадян. В результаті навіть було створено нормативний документ, який посилює охорону персональних даних. Але ж що таке персональні дані? Відповідно до закону, персональними даними є відомості чи сукупність відомостей про фізичну особу, яка ідентифікована або може бути конкретно ідентифікована. Наприклад, компанія Google була оштрафована на 50 мільйонів євро через неналежне зберігання особистих даних людей. Але чи в безпеці особиста інформація українців? Чи впевнені вони в захисті своїх персональних даних? Про це ми запитали пересічних громадян. Так, я знаю, що таке персональні дані. Це ідентифікаційний код, це серійний номер паспорту. Це моє місце проживання. Мої персональні дані, згідно законодавства, не можуть бути використаними третіми особами. Персональні дані створюються з часу народження дитини, людини, так? Це вказується спочатку у свідоцтві про народження дитини. Інформація переходить до лікарів, до органів Міністерства юстиції. А потім, хочеш, бажаєш чи не бажаєш, переходить до управління пенсійного фонду, да, за місцем роботи, до податкових органів. Без самої людини не можна передавати його персональні дані до інших осіб. Навіть не знаю, але думаю, що в принципі наші персональні дані офіційно зберігаються в державних структурах. Але використовуються можуть всюди. Так, наприклад, коли ми йдемо в магазин, розраховуємось банківською карточкою, то наші персональні дані потрапляють до магазину, до власників магазину. Ми вирішили дізнатися більше інформації і встановили, що крім державних компаній, велика кількість персональних даних зосереджено в банках і фінансових компаніях, де кількість клієнтів складає сотні тисяч, а іноді і мільйони. Але з усіх комерційних організацій найбільшу кількість персональних даних зосереджено в базах даних Бюро кредитних історій, куди їх регулярно передають і оновлюють банки і фінансові компанії. Обсяги персональних даних в Бюро кредитних історій вражають. Це дані мільйонів громадян, що можна прирівняти кількості населення деяких країн. До 27 мільйонів кредитних історій. Приблизно такими об'ємами володіє кожне з трьох основних бюро кредитних історій нашої країни. Українське бюро кредитних історій, Міжнародне бюро кредитних історій, перше всеукраїнське бюро кредитних історій. Функція регулятора бюро законодавчо покладено на Нацкомфінпослуг, але незабаром ним стане Національний банк. Вимоги щодо забезпечення збереження персональних даних клієнтів банку полягають в наступному. Наявність спеціалізованого підрозділу не менш ніж з двох фахівців з інформаційної безпеки. Наявність системи контролю доступу до серверних кімнат. Наявність вимог щодо дотримання серверних, а саме це наявність спеціалізованих спеціальних дверей, наявність екранів спеціальних, а також систем пожежогасіння. Слід зазначити, що регулятором передбачені періодичні перевірки щодо дотримання даних вимог. І за порушення даних вимог регулятором передбачені заходи впливу. Комерційні банки взаємодіють з бюро кредитних історій у рамках закону про бюро кредитних історій. І їхня співпраця полягає в наступному. Банки надсилають запити до бюро кредитних історій. Також банки направляють інформацію щодо клієнтів, яким були надані кредити, а також постійно її оновлюють. Також банки отримують звіти від бюро кредитних історій щодо стану ринку, а також скорінгові та протишахрайські сервіси. На мій погляд, вимоги щодо збереження персональних даних бюро кредитних історій мають бути не меншими, ніж вимоги до банків щодо збереження персональних даних, враховуючи ті об'єми інформації, які надходять до бюро кредитних історій.
У Конституції України є стаття 32, в якій зазначається про право людини на невтручання в її особисте життя. Крім того, не допускається збирання, зберігання, використання, поширення конфіденційної інформації про особу без її згоди. Крім випадків, визначених законом, і лише в інтересах національної безпеки, економічного добробуту та прав людини. Ми запитали в експерта з юридичних питань, чи зазначені в законі про бюро кредитних історій та в нормативних актах регулятора вимоги до бюро кредитних історій щодо заходів по збереженню персональних даних. В статті 12 Закону України про організацію формування та обігу кредитних історій зазначено, що бюро зобов'язане здійснити захист інформації, що становить кредитну історію, згідно чинного законодавства України. Більш конкретних вимог щодо нагляду за здійсненням зберігання інформації, таких як аудити чи перевірки, чинним законодавством не передбачено. На думку експертів, законодавством не передбачено обов'язкових заходів щодо захисту персональних даних громадян, розміщених в базах даних бюро кредитних історій. Учасники ринку на свій розсуд і в рамках виділених власних бюджетів вживають заходи щодо захисту персональних даних. Експерти вважають, що Національному банку України, як новому регулятору бюро кредитних історій, варто звернути увагу на найважливіший аспект діяльності бюро кредитних історій, а саме збереження персональних даних. Враховуючи, що вимоги до бюро в частині збереження персональних даних громадян не передбачені законодавчо, питання щодо захисту та конфіденційності персональних даних залишається відкритим.